На Миколаївщині під ударом російських військ перебувала акваторія Очаківської громади та саме місто Очаків. Подробиці далі. Загинули в один день. Сан Санич, агроном та Вівторок. Познайомились, коли їх мобілізували в 2014-му. Дружили після служби. Разом стали на захист в перші дні Великої війни. Про чоловіків розповіли їхні дружини. Щоб ці імена залишились в історії, у Миколаєві презентували марки із зображеннями загиблих працівників зоопарку. 20 вересня о 14:06 армія Російської Федерації завдала ударів по місту Очаків, внаслідок чого пошкоджені житлові будинки та автівки. Виникла пожежа на відкритій території, яку загасили рятувальники. Люди не травмувалися. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація у Телеграм. Об 11:00 фіксували обстріли акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах в день 20 вересня та в ніч проти 21 вересня обстрілів не зафіксовано. Три товариші – Сан Санич, агроном та Вівторок. Військовослужбовці 53-ї механізованої бригади познайомились, коли їх мобілізували в 2014-му. Дружили після служби. Разом стали на захист і в перші дні Великої війни. Загинули в один день. Ось це Саня. Віталя, Олег, ну, це Руслан. Дарчий напис. Тобто вони, ну, для них це важливо було. Вони з цим жили. Саня з Олегом взагалі казали, що ми таке враження, що ми знайомі все життя. Що ми знайомі з іншого життя. Вони поробили такі брілки. Де три? У них у кожного таке є. Олександр Загинайченко із псевдо Сан Санич понад 20 років працював у пожежній охороні. У 2012-му вийшов на пенсію, а в 2014-му, коли почалась антитерористична операція, став на захист батьківщини. Інакше вчинити не міг, говорить дружина Тетяна. 8 березня ні, але 9-го він мені подарував повістку військкомату. За віком його не хотіли брати, бо йому було вже 42 роки, але він дотиснув. Домігся свого. В військкоматі він вже познайомився з Олежиком Хлівним, а з Віталією Коскою вже в частині, коли в Нацгвардії вже служили. Отак розпочалась їх дружба. Олег Хлівний з псевдо Вівторок не проходив строкової служби. Працював електриком. Та отримавши повістку у 2014 році, пішов служити. Дружина Наталя розповідає, чоловіка всі називали справедливим. А Дебальцева, ані, Дебальцева, сильні бої були тоді по Дебальцеву. Мені тоді були, попали ж тоді ж. Потім вони, після Дебальцева, вони були попасні. Після попасного вони вже вернулись. Думали, що все вже. Хоча... Они так дальше и продолжали дружить. Тогда мы уже с девочками начали дружить, с женами, семьями. И как-то все началось, как-то жизнь пошла, ну, общая для всех троих семей. Віталій Коска займався агрономією, звідти і псевдо-агроном, говорить дружина Тетяна. Жінка розповідає, після демобілізації бували тренувальні збори, чоловіки були в резерві, та з початком повномасштабного вторгнення не чекали, коли їх викличуть. Вони в перший день війни речі зібрали зразу, поїхали в військкомат. Їх було більше, ніж троє. У них є свій гурт, такий дружний колектив. Вони позалишались ще в Миколаєві, дехто воює в інших бригадах, дехто ні. Але вони от втрьох прямо були такі рідні брати. І це прямо шокувало всіх, коли ми знали, що вони просто... Загинули всі троє разом. Повномасштабна війна для трьох родин почалась однаково. Всі були вдома. Та вже 24 лютого Олександр, Олег та Віталій пішли до військкомату. А 25-го в складі однієї з бригад морської піхоти рушили на схід. Вони їхали автобуси великі, і все, це останній раз, коли я обнімала і бачила свого Олежика, коли я його цілувала і прижималася, більше я його не бачила. Ну, потім він вже 25-го їх забрали. 27-го, кажуть, я вже зараз не пам'ятаю, їх вже кинули під Волноваху, ну і потім почалась їхня війна, почалась їхня війна і наша. Загинули Сан Санич, агроном та Вівторок під Вугледаром на Донеччині внаслідок ворожого танкового обстрілу 7 квітня 22-го року. Цього ж дня побратим чоловіків повідомив про це дружину Олександра Загинайченка. Таня,
передай, будь ласка, дружинам, що вівторок і агроном загинули. Вірю, Саня, де? Таня Санич теж. І все. Ну, а потім мені довелось повідомляти дівчатам, що це сталося. Поховали друзів у Миколаєві на Балабанівському кладовищі. Коронили їх так в закритих трунах. Ну, але дякувати, що їх привезли додому. Всі троє нагороджені орденами за мужність 3-го ступеня посмертно. 8 березня вони пішли на почту, відправляють жінкам вітання. Не знаю, я не отримала. Відкритка була одна на почті. І вони кидали жребій, і попалась я. Це... Бачите, яка коварна. І це вітання. А ми залишилися без відкриток. Віталія каже, забрав. Боже, ти храниш цю відкритку? Кажу, звісно, вона з війни, ця відкритка. Одна листівка з війни, кажу. І попалася йому по жребію. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. На поштовій марці «Миколаївський зоопарк. 500 днів війни» зображено два працівники зоопарку – Дмитро Резнік та Павло Шевченко. Чоловіки загинули в липні 2023 року, захищаючи Україну. На спецпогашення прийшла матір одного із них – Надія Резнік. Ми так дуже задоволені, що проводиться такий захід на честь пам'яті про нашого сина і на честь Паші Шевченка. Це дуже важливо через те, що люди повинні пам'ятати таких хлопців, таких героїв, що йшли на війну, не побоялися. Він у мене найкращий син на світі. Я його дуже люблю. Це наші колеги, це співробітники зоопарку. І для нас було дуже важливо, щоб ці імена, ці обличчя залишилися в історії. За словами директора Миколаївської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Єгора Косорукова, випуск цієї марки є особливим. Адже окрім самого звіринця є зображення двох співробітників зоопарку. Цей випуск відтерміновувався з деяких причин певний період, але сьогодні ми випустили та урочисто погасили конверти, в тому числі ми випустили ще й блоки цих марок, ще до початку все розкупили. Під час церемонії спецпогашення вперше було задіяно власний штемпель зоопарку. Особливість його в тому, що відбиток залишається на конверті та марці в двох кольорах – синьому та червоному. Тираж марок склав 50 екземплярів. За словами директора Володимира Топчого, замовлятимуть ще один тираж, адже всі марки були розкуплені. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Дочка Михайла третій рік поспіль проходить стаціонарне лікування в дитячій обласній лікарні. Лише цього року дівчинка пішла до школи супергероїв. Епілептичний синдром. А як давно ви живете в лікарні? Ну, третій год уже. Травма. Старша везла на велосипеді, вдарилась, упала. І не проходила. Ну, походу, щось на мозги повлияло. Ну, перший раз так. Цей перший год. Ну, дитині подобається, весело. Рисує, вирізає, цвіта, читає. Ну все потихоньку. Ну їй подобається. В принципі, хоч часом уділяють, ну нормально. Якщо таких буде заняття побільше, то нормально буде. Освітній центр пов'язаний в роботі з вчителями закладів освіти, в яких навчаються діти, розповідає вчителька географії Тетяна Тарасенко. За навчальним планом географія один раз на тиждень виділяється одна година, і географія за шкільною міністерською програмою викладається з 6 по 11 клас. На цьому тижні у нас лікуються діти із 6 по 11 клас. Тобто на цьому тижні в мене всі класи. Обов'язково з дитиною обговорюємо. Є діти, як, наприклад, ось в 9 класі, діти, в яких дистанційне навчання. І Михайло говорить, що мені потрібно пояснити господарство, розвиток економіки. Тобто він відкриває свої завдання, і ми це все проговорюємо. І, звичайно, працюємо за тематичним плануванням. Освітній центр відвідують діти віком від 3 до 18 років, розповідає завідувачка школи супергероїв Надія
Софія Руденко. Для дітей будь-якої вікової категорії є відповідні профільні викладачі. Весь центр зайнятий у нас штатними працівниками. Це вчитель початкових класів, асистент вчителя, вихователь, асистент вихователя, практичний психолог, є методист і я як завідувач. І з 1 вересня на умовах цивільно-правового характеру у нас влаштовано вчителі-предметники з усіх предметів. Українська мова, література, зарубіжна література, історія, історія України, хімія, фізика, біологія, географія, англійська мова. Тобто ми забезпечимо повністю весь спектр навчально-виховного процесу. Навчання у центрі безкоштовне, говорить Надія Руденко. Для зарахування потрібна лише письмова згода від батьків. Ви розпочали свою діяльність 24 квітня 2023 року. Ми вже 10-11 в Україні відкрилися як заклад освіти, центр освіти для дітей, які перебувають на лікуванні в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Тільки ті діти, які перебувають в стаціонарі. За вересень, ми можемо сказати, більше 60 дітей вже отримали освітні послуги. Розумієте, в нас немає стабільного. У нас сьогодні прийшла дитина, вона 2 тижні лікується, 2 тижні займається, і у нас рух дітей. Для освітнього процесу в медичному закладі виділили 2 кабінети – у відділенні травматології та на 1-му поверсі 2-го корпусу, розповіла Надія Руденко. Говорить, із матеріалами та обладнанням для навчання у Миколаєві допомогли волонтери та головний офіс школи супергероїв. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.